перше питання порядку денного щодо проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо військових звань військовослужбовців. Реєстраційний номер 2247 від 9 жовтня 2019 року, друге читання. Слово надається Безуглій Мар'яні Володимирівні. Щодо проекту закону України за реєстраційним номером 2247, то відповідно до доручення комітет підготував до другого читання проект закону і відповідно розглянув його на своєму засіданні 15 січня 2020 року та ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду проекту у другому читанні прийняти його в цілому як закон. В остаточній редакції законопроекту містяться положення, спрямовані на взаємоузгодження норм нещодавно прийнятих законів України, що стосувалися питань проходження військової служби та військових звань сержантського та старшинського складу, а також синхронізацію вступу в силу відповідних положень для недопущення виникнення колізії між відповідними правовими нормами. Зокрема, передбачено, що нові звання вищого офіцерського складу вступатимуть в силу з 1 травня 2020 року, разом з новими званнями сержантського старшинського складу. Відповідні зміни вносяться до закону від 17 жовтня 2019 року, яким запропоновано нові військові звання сержантського старшинського складу. Але враховуючи, що запропонований термін запровадження нових військових звань 1 травня на сьогодні минув, в силу епідемії коронавірусу і введення карантину, ми змінили формат роботи Верховної Ради і отже маємо певне відтермінування. Також те, що розгляд проекту розкладом пленарних засідань Верховної Ради України на період з 2 по 5 червня 2020 року передбачено на 4 червня, комітет пропонується рішення комітету. А саме, запропонувати Верховній Раді України прийняти законопроект у другому читанні та в цілому, змінивши в пункті 5 розділу 1 та пункті 1 розділу 2 проекту дату набрання чинності з 1 травня 2020 року на 1 жовтня 2020 року. Друге питання порядку денного – проект закону про інтерпеляцію, реєстраційний номер 3499 від 18 травня 2020 року. Слово надається Веніславському Федору Володимировичу. Будь ласка, Федір Володимирович. Доброго дня, колеги. Що стосується законопроекту, який наданий на розгляд комітету про інтерпеляцію, то тут є два моменти. Перший момент, не зовсім зрозуміло, чому його направили на всі комітети, тому що дійсно я погоджуюсь з колегами, що це мав би розглянути регламентний комітет і комітет з правової політики і максимум з державної влади місцевого самоврядування, але оскільки розпорядженням голови направлено на всі комітети, то ми маємо формально його розглянути і прийняти відповідне рішення. Я є одним із співавторів цього законопроекту, який внесли його на розгляд Верховної Ради України. Загалом цей законопроект підтриманий попередньо підписами різних народних депутатів з різних фракцій, фактично з усіх фракцій парламенту. Що стосується суті законопроекту про інтерпеляцію? Справа в тому, що Конституція України до повноважень парламенту відносить здійснення парламентського контролю за діяльністю Кабінету міністрів України. Форми такого парламентського контролю можуть бути різними. Навіть з точки зору конституційно-правового регулювання, відповідно до статті 85 Конституції України, Верховна Рада України має право призначати членів уряду і має право вирішувати питання про їх звільнення, їх відставку. В цьому законопроекті пропонується закріпити право народного депутата України, яке буде підтримане підписами групи народних депутатів України, ініціювати звернення до окремого члену Кабінету міністрів України, іншими словами, до міністра, до віце-прем'єр-міністра України, з ініціюванням розгляду на засіданні парламенту того питання, яке відноситься до компетенції відповідного міністра і відповідного міністерства. У випадку, якщо цей запит фактично до міністра буде відповідати вимогам закону, то міністр зобов'язаний буде прийти на засідання парламенту і доповісти саме по тих питаннях, які ставляться в цій інтерпеляції, в цьому запиті. Тобто дати пояснення, чому допущені ті чи інші порушення, а в законі передбачено, які конкретно підстави для звернення з інтерпеляцією можуть бути зазначені в цьому зверненні до міністра. Міністр, відповідно, повинен пояснити, чому він в своїй роботі, чому міністерство, яке він очолює в своїй роботі, допустило ті чи інші
точніше, порушення законодавства України створило перешкоди в реалізації конституційних прав і свобод тощо. І за результатами розгляду парламентом цієї інтерпеляції може бути визнано роботу відповідного міністра або задовільною, або незадовільною. І дуже цікавими є правові наслідки інтерпеляції, тому що якщо Верховна Рада України ухвалить рішення про визнання роботи відповідного міністра незадовільною, то у прем'єр-міністра виникає, кореспондуючи вже обов'язок права Верховної Ради України, внести в обов'язковому порядку на розгляд парламенту подання про звільнення такого міністра з посади, оскільки вже Верховна Рада висловила своє бачення, що робота відповідного міністра є незадовільною. І, відповідно, це є механізмом реагування Верховної Ради України на незадовільну діяльність тих чи інших міністрів. Без загалом розгляду питання про відставку всього складу уряду, Верховна Рада може ініціювати розгляд питання про звільнення окремого міністра через визнання його роботи за результатами розгляду інтерпеляції незадовільною і, відповідно, може таким чином виконати функцію парламентського контролю за діяльністю, за урядом і за окремими міністрами шляхом ініціювання фактично його відставки. Після цього буде нова процедура, яка передбачена Конституцією України щодо призначення нового члена Кабінету міністрів України. В цьому коротко суть цього закону. Я, як фахівець в галузі конституційного права, можу сказати, що законопроект повністю відповідає Конституції України, статті 85, яка закріплює конституційні повноваження Верховної Ради України. І якраз передбачає відповідний ефективний механізм реагування Верховної Ради України на незадовільність роботи окремих членів уряду і на відповідно оновлення персонального складу уряду без зміни всього складу уряду, коли мова йде про визнання роботи уряду загалом незадовільною.